полудень в Україні. Говоримо про події, якими почався новий тиждень. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Петро Порошенко сьогодні вирушає до Сполучених Штатів з робочим візитом. Прилітає до Вашингтона ввечері, а на завтра вже заплановані дві важливі зустрічі з віце-президентом Майком Пенсом і президентом Дональдом Трампом. Серед іншого говоритимуть і про ситуацію на сході України. Це буде вже третій візит Порошенка як глави держави до Вашингтона і перша його зустріч з новим очільником Білого Дому. На сході минулої доби поранено 6 наших бійців. 47 разів бойовики відкривали вогонь по опорних пунктах сил АТО. На Луганщині ворог з БМП обстріляв Катеринівку з великокаліберних мінометів, околиці Кримського, з кулеметів і станкових гранатометів стріляли в районі Світлодарської дуги. Найбільш гаряче вчора було північно-східніше Авдіївки, а саме в районі Кам'янки, де бойовики неодноразово вели вогонь по опорних пунктах українських захисників з мінометів та різноманітного піхотного озброєння. Де саме тут вчора було поранено наших воїнів. На Донеччині вночі диверсанти намагались підірвати електропідстанцію, яка живить залізничну станцію у Покровському районі. Вибуховий пристрій був встановлений під парканом. Під час вибуху ніхто не постраждав, пошкоджено лише огорожу, повідомив начальник Нацполіції Донеччини В'ячеслав Аброськін. Залізнична станція працює у штатному режимі, рух потягів не обмежували. Мар'їнка – інша гаряча точка на мапі АТО. Бойовики цілять там не лише по позиціях українських військових, а й регулярно накривають вогнем мирні квартали. Звідти репортаж наших кореспондентів. Мар'їнка – західне передмістя захопленого бойовиками Донецька. Люди тут за 3 роки вже збились з ліку, скільки разів доводилося відновлювати житло. Після чергового обстрілу знову взялися за молотки. Ми вже 2 сутки тут працюємо. Ви вон в дом зайдіть, там отак по коліна стекла. У мене ці двері вирвало, тут шифер сорвало, там вікно вилетіло. Ці вікна, це я вже забив. Волна, видать, через то вікно зайшло в дом. 3 ракети з градів і майже всі будинки на вулиці без вікон та дверей. До того ж руйнувань завдали не осколки, а сильна ударна хвиля. А на город Євгена прилетів снаряд. Подвір'ям і будинком ніби пройшов смерч. Головне, каже чоловік, самі вціліли. Тепер у пошуках будматеріалів. Того нету тут, того у них нету. Брезенти далі, ні рей, як нічого. Я говорю, до чого їх ліпити? Замотатися і спати. Було все. І в один міг нічого не стало. Підлатають, заб'ють вікна і знову на поготові. Нам просто нікуди дітися, привикнути невозможно. Вже ждемо кожну секунду і кожну минуту, откуда не знаємо, тільки летіти. Продуктовий магазин, а тут, коротше, кафе було, вроді би. Ну, центр. Дом культури, виходить, школа. Це вже на північ від Донецька. Піски – село, яке розгромили ще 2 роки тому. Люди виїхали, але бойовики і досі накривають його вогнем. СПГ, АГС, мінометик, БМП виїжджають іноді. Ну, іноді танчик. Реже, звісно, ну, буває. Тобто, в принципі, весь комплекс озброєння. Ротація в підрозділах і велика політика. Військові, які уже не один рік на передовій, вивели формулу загострень в АТО. Тактика міняється. Міняється від підрозділу, міняється від якихось, може, навіть, я б сказав, там, таких факторів, може, політичних навіть. Деколи можна прив'язатись, наприклад, навіть до Мінських угод, може. Якісь мінімальні загострення деколи буває, якщо якісь серйозні угоди. Минулого тижня в ОБСЄ констатували, кількість обстрілів подвоїлася. І на передовій жодних ознак деескалації конфлікту. Наталія Савченко, Ірина Баглай, Андрій Костюк. Новини телеканал «Інтер», Донецька область. 12-й день без газу живуть люди у прифронтовій Авдіївці. Ремонтники досі не можуть дістатися газогону, який забезпечував паливо майже 22 тисячі жителів міста. 7 червня газову трубу розтрощили бойовики. Обстріли тривають там цілодобово, тож ремонтні бригади виїхати на місце аварії не можуть. Майже 500 000 українців за тиждень скористались перевагами безвізу з ЄС. З них 21 тисяча громадян перетнули кордон з країнами Євросоюзу за біометричними паспортами. Це дані Державної прикордонної служби. Більша частина мандрівників їхали залізницею чи на власних автівках. Решта подорожували літаками. А от відмовили у перетині кордону за весь цей час лише 26 українцям.
ЄС на рік продовжив санкції проти окупованого Криму і Севастополя у відповідь на незаконну анексію Росією півострова. Серед обмежень заборонено інвестиції і імпорт до Євросоюзу кримської продукції. Згадали про Крим і в російському Санкт-Петербурзі. Напередодні там відбулася акція на підтримку кримських татар. Одиночні пікети влаштували активісти групи «Стратегія-18». Її створили на згадку про 18 травня 44-го року, коли відбувалась масова депортація кримських татар. Щомісяця, 18-го числа, активісти виходять на вулиці, щоб розповісти про порушення прав і свобод людини в анексованому Криму. Допомогти з утилізацією львівського сміття. З таким проханням звернувся голова уряду до українських мерів і голів сільради. Якщо до вас звернеться міський голова Львова Андрій Садовий з проханням про вивіз сміття, будь ласка, допоможіть йому, сказав Володимир Гройсман на нараді щодо підготовки до зими. І додав, що готовий виділити з бюджету 50 мільйонів гривень для облаштування полігону на Львівщині. Але з місцем для утилізації має визначитися саме львівська влада. На Полісі у розпалі боротьба з бурштинокопачами. Поліція, спецполіція, Нацгвардія, оперативний штаб. До боротьби з нелегалами залучені чи не всі наявні сили. Але незаконний бізнес продовжує процвітати. Чому його так важко зупинити, розкажуть мої колеги. Це поліцейські машини на Полісі. Це зовсім не наслідки ДТП. Так закінчилася чергова спроба спецполіції з оперштабу зупинити нелегальне видобування бурштину в селі Черемель Дубровицького району. У старателів правоохоронці вилучили дві мотопомпи. Група невідомих осіб в балаклавах напали на працівників роти спецпризначення, пошкодила два службових автомобілі, перевернули їх. 10 бійцям спецполіції довелося тікати пішки, відбиваючись при цьому від сотні старателів, врешті троє в лікарні. Загальний стан їхній відносно задовільний, у них є легкі тілесні ушкодження. В одного з постраждалих це забій правої передпліччя, в одного це забій стегнової кістки. Цього разу свої помпи старателі в буквальному сенсі відбили. А це вже інше родовище в селі Соломир. До кордону з Білоруссю кілька кілометрів. Прикордонна смуга, де колись забороняли навіть ходити без документів. Тепер господар тут не закон, а бурштин. Копачі вважають ворогами і поліцейських, і журналістів. Зачем? Ну, знімаєш на відеокамеру. На п'яти знімаєш. Тихо. Далі короткої бійки. Погроз справа не пішла. Нашій знімальній групі вдалося поїхати. Але ми повернулися. І вже з Нацгвардією. Прямо біля дороги працює мотопомпа. Відвести її групі з восьми поліцейських не під силу. Єдине, що можна зробити, це на кілька годин зупинити роботу. Заплатили по долару. А ви собі вийдете. Свідками такої розмови у кабінеті голови сільради в Дібрівську. За 40 кілометрів від Соломира ми стали зовсім випадково. Говорять, звичайно ж, про бурштин. При появі нашої знімальної групи замовкають. Зрозуміло одне. На землях, де сирець здобувають місцеві, вирішили працювати чужаки. Дібрівці їх вигнали. Звичайна ситуація. Оперштаб зупинити нелегальне видобування не в змозі, розповідає голова сільради. Поліція розгине, вони назад підуть. Ну, я так думаю, що ну, поставлять палатки, ну, це не виход. Виход із положення – це прийняти той закон. Ті, що не треба закони приймають, а от видобуток. Прийняли б, люди поремонтували б дорогу. Заплатили б державу гроші. Та поки що на видобуванні сонячного каменю держава не заробляє. Бурштиновий капітал осідає в приватних кишенях. Хтось витрачає його на дорогі машини, будинки, хтось на лікування, іноді на загальні потреби. Машини для швидкої та рятувальників. Місцеві воюють з поліцією і журналістами. І якщо раніше прагнули легалізації, то тепер просять взагалі їх не чіпати. Олена Легейда, Інна Білецька, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівненська область. Тим часом на Волині затримали ще одного бурштинового контрабандиста. Майже 7 кілограмів каміння українець намагався вивезти до Польщі через пункт пропуску Ягодин. Оглядаючи його автівку, прикордонники виявили бурштин у звичайній валізі. Порушник заздалегідь розфасував каміння по пакетах. Іран випустив ракети по позиціях бойовиків і ділу у Сирії. Це перша ракетна атака країни за останні 30 років, спрямована за межі держави. Згідно з заявою іранського корпусу вартових ісламської революції, це відповідь на теракти ісламської держави у Тегерані 7 червня, коли загинули десятки людей. У Тегерані заявили, що не залишать атаки на мирних жителів без відповіді. Ракети влучили в район сирійського міста Дейр-аз-Зор.
У корпусі вартових Ісламської революції твердять, що їм вдалося знищити велику кількість терористів. А коаліція, очолювана Сполученими Штатами, знищила літак армії Башара Асада. Про це йдеться у заяві коаліції. Його збили поблизу міста Табка після того, як він завдав ударів по позиціях демократичних сил Сирії. У заяві наголосили, хоча коаліція бореться з ІДІЛом, а не з режимом Асада, в разі будь-якої загрози без вагань захищатиме себе і своїх партнерів. Нова атака в Лондоні. Поблизу мечеті на півночі міста у натовп людей в'їхав фургон. Щонайменше одна людина загинула, ще 10 поранені. Прем'єр Тереза Мей назвала інцидент потенціальним терактом. Подробиці розкажуть мої колеги. Це сталося пізно вночі в районі Фінсбері-парк на півночі Лондона. Невідомий на фургоні врізався у натовп людей, які поверталися з мечеті після вечірньої молитви. Він виїхав на тротуар просто туди, де стояла купа мусульман, і врізався в них. Гадаю, одна людина одразу загинула на місці, решта у дуже тяжкому стані. Я чула про трьох загиблих. Люди були в мечеті, молилися. Зараз Рамадан. Нам не потрібне насильство. Навіщо вони це роблять? Постраждали наші брати і сестри. Я дуже засмучена. За словами очевидців, чоловіка, що був за кермом авто, затримали самі перехожі. Притисли до землі і тримали так із півгодини, поки не приїхала поліція. Дехто твердить, нападник діяв не сам. У фургоні, крім водія, було ще двоє людей. Після скоєння наїзду їм вдалося втекти, а самого водія затримали. Він увесь час кричав: «Я хочу повбивати всіх мусульман». Він точно казав це слово в слово. Нині на затриманого чекає психіатрична експертиза. Втім, у мусульманській раді Великої Британії впевнені, що наїзд ніщо інше, як терористична атака. І вже звернулися до правоохоронців із проханням посилити заходи безпеки поблизу місцевих мечетей. Минулого тижня бойовики Ісламської держави закликали своїх прибічників по всьому світові чинити теракти у Європі та США до закінчення Рамадану. Священний для мусульман місяць завершиться вже цієї суботи, 24 червня. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. Чергова перемога Еммануеля Макрона. На парламентських виборах у Франції партія новообраного президента здобула більшість голосів виборців. За підсумками другого туру, партія «Вперед Республіка» отримала 308 місць з 577 у Нижній палаті Національного зібрання. Їхні союзники, демократичний рух, отримали 42 мандати. Для президента цього досить, щоб заручитися підтримкою парламенту і провести свою програму реформ. Триденну жалобу оголосили в Португалії. Там внаслідок лісових пожеж загинули 62 людини. І ще кілька в лікарнях у критичному стані. Пожежі почалися в ніч проти неділі, і локалізувати їх досі не вдається. Через сильний вітер вогонь поширюється далі. До гасіння залучили 600 вогнеборців. За даними МЗС, українців серед жертв і постраждалих немає. Туристів закликають утримуватись від поїздок до Португалії. Горять ліси і в американському штаті Каліфорнія. Вже вигоріло понад 400 гектарів. Через посуху і сильний вітер вогонь швидко поширюється. До гасіння пожежі залучили майже 300 вогнеборців. Жертв немає. Про евакуацію жителів прилеглих районів наразі не йдеться. А у Чилі інша біда – повені. Щонайменше четверо людей загинули, майже 3 тисячі залишилися без даху над головою. Найбільше від високої води потерпає передмістя Сантьяго. У самій столиці розмиті дороги, подекуди повалені дерева і зруйновані лінії електропередач. Повені у Чилі спричинили потужні зливи, після яких річки вийшли з берегів. Влада оголосила евакуацію з найбільш небезпечних регіонів. Великий китайський мур допомагають реставрувати коні. У Піднебесній заходилися відновлювати найскладнішу ділянку споруди Дзянькоу. Вона розташована у горах з крутими спусками, тож дістатися туди вкрай складно і небезпечно. Як тварини допомагають укріплювати аварійні ділянки – дивіться далі. Зі сходом сонця до роботи стають і люди, і коні. Доправляти цеглу, бетон і пісок потрібно на найвищу точку ділянки Дзянькоу, що за 70 кілометрів від Пекіна. Перевантажувати тварин не можна, адже їм доводиться підніматися досить крутими схилами. За один раз кінь здатен переправити 10 каменів, а це приблизно 10 кілограмів. Це ж на великій висоті, найнебезпечнішій частині великої стіни Цянькоу. Туди дуже важко підніматися, і саме тому вони несуть багато цегли і роблять лише по кілька сходжень на день.
Без допомоги коней будівельникам не впоратися, але до найвищої ділянки муру тваринам все одно не дістатися. Їх розвантажують, а цеглу доправляють далі спеціальним канатним підйомником. Кожна частина Великої китайської стіни має різний рельєф місцевості, довжину і висоту, і тому дуже складно транспортувати будівельний матеріал, а тим паче на Цянькову. Там використовують тварин, але й вони не здатні підніматися на самий верх. Відновлювати найскладнішу ділянку китайського муру починали ще 12 років тому. Але згодом роботи призупинилися через брак коштів. Лагодили хіба що аварійні місця, використовуючи ту саму цеглу, яка відвалювалася від муру, або ж просто замазуючи тріщини бетоном. Нині китайці вже втретє взялися за ремонт Цянькоу. Ремонт китайської стіни триває безперервно. Вона постійно сиплеться в різних місцях. Найкритичніші ділянки лагодять відразу, але цього замало. Необхідні масштабні інвестиції для відновлення муру. Частину муру Цянькоу звели за династії Мін у 1600-х роках. Ця ділянка значно молодша за інші. Вони будувалися понад 2000 років тому. Втім, попри не такий уже поважний вік, Цянькоу вважається найнебезпечнішою, але водночас однією з найгарніших частин муру. Зведено переважно зі світлого каменю, Цянькоу видно здалеку. Її схили ніби сягають неба. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Культове таксі в Індії під забороною. Чорно-жовті машини з понад 50-річним стажем, закон про зменшення забруднення повітря фактично спорядив на пенсію. Про автомобіль, який став частиною індійської культури, далі в нашому сюжеті. Мукунд Шукла неквапливо сідає за кермо свого таксі і повільно їде вулицями Мумбая. Його автомобіль Падміні свого часу вважали зіркою міста. Сконструйований на основі італійського фіату півстоліття тому, він був машиною ледь не віп-класу. Автомобіль дуже гарний, на ньому легко їздити, легко керувати. Та й в обслуговуванні він дешевий. Свого часу це була культова машина. Автомобілям тільки такої марки дозволялося працювати в таксі. Прем'єр Падміні вже відсвяткував свій поважний ювілей 50 років. Такі машини оздоблювали різними наліпками в салонах, встановлювали великі колонки, з яких лунала музика. Подорож у таксі обов'язково була веселою з пригодами. Ну і яке ж індійське кіно без такого красення? На зйомках у цій автівці зароджувалося кохання, відкривалися таємниці, здійснювалися погоні за бандитами. Таксі Падміні свого часу продавали і передавали у спадок з правом на пасажирські перевезення. У 90-ті роки по всьому Мумбаю їздили близько 65 тисяч таких машин. Нині ж на все місто не набереться й 200. На дорогах такі автівки можна побачити вкрай рідко, а вже наступного року їх взагалі здадуть на металобрухт. Машина застаріла за всіма показниками, а головне – за екологічним критерієм. Закон про зменшення забруднення повітря фактично відправив культову автівку на металобрухт. Я дуже давно працюю на цій машині і сумуватиму за нею донестями. Продати своє стареньке таксі Шукла не зможе. Його ніхто не купить. Закон забороняє виїжджати на дороги автівкам, яким понад 20 років. На новеньке авто таксист грошей немає. Щоправда, у банку йому вже пообіцяли кредит на нову машину. Тоді як старенький Падміні лишиться на подвір'ї, на втіху дітям, та хіба що задля колоритного фото туристів. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Маленька Індія в самому серці України. Напередодні на центральній вулиці столиці відзначили Міжнародний день йоги. Назвали свято «Марафон без метушні». Чим запам'яталася масова йога-практика, розповість Ольга Сас. Ось такою картатою стала центральна вулиця Києва завдяки йогам. Перші учасники почали з'їжджатися за кілька годин до початку практики. Жителі Волині розстелили килимки під самою сценою ще о 5-й ранку. Ми вже пробігли декілька марафонів тут. Луцьк взагалі веде здоровий спосіб життя і розвивається в цьому напрямку. Багато відкривається студій, відкривається просто фан-клубів на дворі. Про популярність всього індійського в Україні розказує й інший учасник марафону Санджів. Він уже практично українець. Тут прожив 22 роки.
Ранце була, я вам скажу, індійський фільм, що був дуже популярний, і це покоління, які за 40, вони для них це взагалі, як своя, вони дуже любили. А для нової покоління це йога, є аюрведа, є, які з'єднають між нашою культурою, і ніколи не відчували, що я якоїсь чужої сторони. Міжнародний день йоги почали відзначати у 2015-му. І якщо два попередні роки в Україні на святкування приходило кілька сотень найвідданіших прихильників індійської культури, то цьогоріч організатори замахнулися на рекорд і вирішили порахувати учасників тисячами. Тож під імпровізовану його студію виділили увесь Хрещатик. Мені знадобилося майже 3 хвилини швидким кроком, щоб пройти від сцени до учасників флешмобу з іншого боку. Вони зайняли майже весь Хрещатик. І для того, щоб всім все було добре видно і чути, по вулиці встановили екрани, і сюди транслюється все, що відбувається на сцені. І повертаємося до нашої нормальної пози. Зі сцени улюблені асани демонструє посол Індії в Україні. Кожного року ми прагнемо робити цей захід масштабнішим. Я вважаю, що користь цієї давньої практики має відчути кожна людина на цій планеті. Якщо довго і регулярно займатися йогою, можна вилікуватися від будь-якої хвороби. Над тілом і душею цього дня працювало понад 1500 людей. Це найбільша зафіксована йога-сесія в Україні. Ольга Сас, Сергій Ведмідь, новини телеканал Інтер. Космічне мистецтво. У Кропивницькому місцевий фотохудожник організував фестиваль сучасного мистецтва «Марс атакує». Локацію вибрав відповідно глиняний кар'єр. Туди запросив творчих людей – фотографів, художників, майстрів хендмейду, акторів. Завдання для всіх єдине – бути собою, показати свої вміння – і спілкуватися. Що з цього вийшло в нашому сюжеті? Глиняний кар'єр під Кропивницьким. Краєвиди справді марсіанські. Тож саме тут облаштували полігон для сучасного мистецтва під назвою «Марс атакує». Персонажі тут також небуденні. Доктор Маркус у житті стоматолог та фотограф-любитель. Андрій Кондратюк дуже захоплюється стимпанком, науковою фантастикою. Как-то один раз заметил в интернете одну вещь стимпанковскую, и с этого все пошло. Понравилось, увлекло. Все делали сами, абсолютно, все своими руками. От начала до конца нічого не покупалось. На фестивалі Андрій знайшов і однодумців. Менеджер Дмитро Співак, сьогодні Арчибальд Войцеховський. Здесь круто. Здесь все друзья. Сейчас у нас мы дополняем друг друга. И мы тут уже перефотографировались и с детьми, и с взрослыми. У всех вызывает неподдельный восторг. Это абсолютно что-то новое для Кировограда. На глиняний Марс прибуло із десяток художників. Краєвиди їх так захопили, що одразу взялися до пензлів. Вообще шикарно. Вот приходишь, смотришь мотивы, очень интересно. С разных сторон просто вот бери и рисуй. Цей мистецький фестиваль провели вперше. До нього долучилося з півсотні митців. Жодних обмежень. Кожен демонструє власні роботи й образи. Головне – живе спілкування. Такий задум організатора – місцевого фотохудожника. Ідея була об'єднати всіх творчих людей для того, щоб спілкуватися між собою і створювати спільні якісь цікаві проекти, щоб показати трохи необычну життя, яка іноді уходить, прячеться десь від зовнішньої середи. На фестивалі зібрали все мистецьке розмаїття. Арт-зварювання, незвичайні костюми, марсоходи, винаходи школярів, виступи музикантів, акторів та танцюристів. Вообще все, что необычное, оригинальное, должно привлекать людей, привлекать их внимание. Я сюда приехал с семьей, с детьми, с друзьями. Організатор фестивалю на цьому зупинятися не планує. Мріє зробити захід щорічним та залучити до нього митців зі всіх куточків країни. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини телеканал Інтер, Кропивницький. Не припиняє роботи і наша інформаційна команда, тож не пропустіть випуск о 17:40. До зустрічі.